Олена Моргун – абітурієнтка і планує здобувати художню освіту. Дівчина закінчила обласну профспілкову школу мистецтв. Каже, раніше малювала російськими фарбами, бо вони дешевші. З початком повномасштабної війни Олена вирішила повністю відмовитися від художніх матеріалів країни-агресора. Я познайомилась з багатьма вступниками, які вступають цього року, саме в чаті, де я з ними списалася. І я помітила, що дуже багато людей відмовляються від російських фарб. Я зрозуміла, що я не одна, нас багато. Олена каже, художники створили всеукраїнський чат, де обговорюють, як можна замінити російську продукцію. Я Марта. А мене звуть Аліна. І ми з Тернополя. І хочу сказати, що проти війни можна йти багатьма способами. Я, до прикладу, відмовилася від російської фарби та від російських кольорових олівців. А я відмовилася вживати російські канали про малювання на Ютубі. Мене звати Юлія, я з міста Хмельницького. І вже як 5 місяців від початку повномасштабної війни в Україні проти Росії я відмовилась від російського контенту і російської продукції. Я Ліза, і я з Львова. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я повністю відмовилась від російської продукції, в тому числі і від фарби, яка виготовила в Росії. Проти спонсорства агресії ми відмовляємось від купівлі російських фарб для того, щоб не спонсорувати ворога. Олена каже, часто російські бренди маскуються під іноземними назвами. Це все треба дивитися, шукати, перевіряти, щоб бути впевненим в тому, що ти не спонсоруєш ворога. Я маю собі купила нідерландські фарби. Вони є досить дорогими, але вони є дуже якісними. Крім цього, за словами дівчини, є українські відповідники – не гіршої якості. Коштують вони приблизно так само. Така ж думка у власника крамниці художніх матеріалів Ігоря Мочули. Дуже великий асортимент вона має, і це Нововолинськ. Мені дуже шкода, що той завод, який світовий, залишився в Росії. І є в Росії. Я не знаю, що ті росіяни думають в голові, що в них. Що вони наробили? Тернопільський художник Рустам Давлетов займається живописом майже 10 років. Він відмовився від купівлі не лише російських, а й білоруських матеріалів для творчості. У нас в Україні досить розвинутий вже ринок художніх матеріалів. Критичної ситуації немає, тобто це немає такого, що ми залишилися без нічого. Альтернатива є, в деякій мірі там краще, гірше, але все рівно є що вибирати. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.